Ах, як же люблять хлопці грати в ком, збираються в дискорді всі разом. Ці вечори залишаться у пам'яті на віки. Вже будучи дітами згадають кращі фліки. І статик здині нагадає всім, як Франція кричала наш Максим. Він працював там плідно дуже. Та чи повіриш ти нам, друже? Та Мілош Радський завжди кричав: Максим мій друг. Але Максим завжди любив і бив, Ілля завжди любив Кукента, хоча у Дебіка нема ні цента. Кукен з Ленацька одружився, всі в ахуї були, Ілля скурився. Шкар дуже нервував постійно, кусав той палець енергійно, і ось він вирішив стрілять. Шкляр воїном, а саме Максманом. Кукента з собою ледь не забрав. Почалось полювання на Кукента. Шкляр кричав: буду стріляти, тра-та-та. Я у Хіллянді, мені похуй, сказав Кукент. І купив, скинув Валоранті. А що ж Іванус, спитаєте ви? Іванус у Луганську пахав, гірки на трах, у голові шумить нахуй, знає, як грають. То та шахіта боїться дивити жахи. На папіча трочі кончає на ляхи. Іванус, а де це оранж? Оранж, цей хлопець дуже любить дівчат. Але немає часу, щоб їх їбать. Він більше любить делігірувати. А вообще це вас не должно їбать. Всі бабки без сенатор. Ілля і це обідно. А ще є Бодя Радік, Влад і Давідно. То взагалі пізда, краще не буде мать. Всі баб'ї без сенатор, Ілля, і це обідно. А ще є Бодя Радік, Влад і Давідно. То взагалі пізда, краще не буде май. Yeah.